Це одне з агропідприємств у Запорізькому районі області. Нині тут розпочалися жнива пшениці. Співвласниця агрофірми Єлизавета Марич розповідає, вже зібрали рапс, горох та ячмінь. Але поки продавати врожай не будуть. За другий тиждень у нас ведеться жнива. Ціна, в принципі, плюс-мінус така, яка була в минулому році. Але ми розуміємо, що продавати ми не будемо відразу, краще потримати. Була проблема та складнощі з закупками товару на цей рік, ГСМ, запчасті, хімія, добрива. Все дуже піднялося в ціні і не зрозуміло, яка буде ціна надалі. За словами Єлизавети Марич, цьогоріч обробляють 2000 гектар з 8, адже частина полів знаходиться на прифронтових територіях. Торік через це агропідприємство понесло збитки. Наші склади завдали багато збитків в Оріхові, багато продукції. Також в нас пропало техніки, але з початку війни, десь місяця 2-3, ми вивозили нашу техніку. Ну, те, що вціліло, ми те і змогли зберегти. Були обстріли, прильоти, нашого головного інженера машину повредили. Це складно та небезпечно для наших механізаторів, комбайнерів. Торік внаслідок ворожих обстрілів в Запорізькій області виникло 40 пожеж. Вогнем знищено понад 4 тисячі гектар зернових, розповів тимчасовий виконувач обов'язків заступника начальника ДСНС в області Євген Водоп'янов. В 23-му році виникло 11 пожеж на полях зернових, якими знищено понад 80 гектарів зернових та 6 гектарів ячменю. У 2022 році багато полів залишилось незібраними внаслідок великої замінованості цих полів. До повномасштабної війни у Запорізькій області обробляли 1 780 000 гектар. Нині ж на підконтрольній Україні території залишається 380 тисяч гектар, каже заступник директора обласного департаменту агропромислового розвитку Олександр Ясенецький. Працювало в області 3200 суб'єктів господарської діяльності аграрних. На сьогодні на підконтрольній території залишилося 961 підприємство. Врожайність в порівнянні з минулим роком краща на цей період. 36-37 центнер в середньому отримуємо. В минулому році на цю дату було 28 центнер з гектара. На сьогодні збирається озима пшениця, озимий ячмінь, горох. Рапс зимой. Олена Лисенко, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.